Добрий вечір. У лондонській студії Оксана Кундіренко. В ефірі BBC News Україна. Поговоримо про такі теми. Стіна розбрату. На що готовий Дональд Трамп, щоб отримати гроші для огорожі на кордоні з Мексикою? Я громадянка України! Мосійчук проти Супрун. Другий раунд. Що відбувалося в суді, який слухає справу очільниці МОЗ? І одразу кілька способів практичного застосування роботів. Тепер вони можуть, скажімо, намалювати ваш портрет. Дональд Трамп вкотре намагається виконати свою передвиборчу обіцянку – побудувати стіну на кордоні з Мексикою. І через це пішов на безпрецедентний крок, оголосив надзвичайний стан. Президент США заявив, що таким чином бореться із безпековою кризою на кордоні, і ось що додав. Сьогодні ми підпишемо указ про надзвичайний стан. І це великий крок, бо ми потерпаємо від вторгнення наркотиків, кримінальних угруповань і інших людей. Це дуже просто. У цьому немає нічого складного. Все дуже просто. Ми можемо зупинити наплив до нашої країни наркотиків, злочинців і угруповань. У демократичній партії таке рішення назвали грубим перевищенням повноважень президента. Адже це дозволяє в обхід Конгресу отримати гроші для будівництва огорожі на південному кордоні США. Також Трамп планує підписати документ, який забезпечить фінансування уряду і попередить черговий шатдаун. Послухайте, що кажуть демократи, не згодні з політикою американського президента. Якщо президент може оголосити надзвичайний стан через якусь свою ілюзію, яку він хоче втілити, то що міг би зробити для американців президент із іншими переконаннями? Хочете говорити про надзвичайний стан? Давайте поговоримо. Сьогодні перша річниця стрілянини у школі Флориди, одного з проявів епідемії вогнепальної зброї в Америці. Це надзвичайна ситуація. Чому б вам не оголосити надзвичайний стан через неї? Нагадаю, що зупинка роботи американського уряду або шатдаун тривав у США більше місяця і став найдовшим в історії країни. Про стіну, яка спричинила усі ці негаразди і суперечки, розповість Ден Джонсон. Цей кордон став каменем спотикання американської політики часів президента Трампа. Він розділив американців і паралізував роботу уряду. Це останні метри того контрабандистського шляху, про який говорив президент у своїй промові. Після довгих днів у дорозі у місті, де стіна обривається, ці матір і її донька потрапляють прямісінько у руки прикордонників. Моя донечка голодна, каже жінка, а в мене немає грошей. Щодня таких нелегалів, які перетинають американсько-мексиканський кордон, більше тисячі. Цей кордон простягається на 2500 кілометрів. На одній його третині уже є стіна, яка-не-яка. 5 метрів, трохи нахилена, бетонна із захисними панелями згори. Тут її уже модернізували, і прикордонники кажуть, що різниця разюча. Цей бар'єр потребує значно більше часу, аби продертися крізь нього. Залежно від типу леза, на це треба від 10 до 30 хвилин. Щоб продертися крізь цю стару стіну, треба всього кілька хвилин. Місцевий шериф підтримує ідею президента Трампа простягнути стіну уздовж всього кордону. Нам потрібна ця стіна. Контрабандисти використовують цих людей, прохачів притулку, аби відвернути мою увагу, щоб вони могли перевозити наркотики у інших місцях. І це величезна проблема. Провівши тут деякий час, сумніватися у риториці президента стає просто. Він говорить про кризу, про загрозу, яку несуть нелегали, і ця стіна, у його словах, стає рішенням. Але очевидно, що тут ведеться складна гра у кішки-мишки, і прикордонники кажуть, це неефективно. Люди, машини, усі сили кинуті на захист цього кордону. Ставки Дональда Трампа на цю стіну високі, але схоже, що справа тепер перейде до рук суду. Дан Джонсон, BBC News, Сан-Дієго.
і до подій в Україні. Суддя у справі Уляни Супрун заявив про самовідвід. Сергій Каркаш'ян, який розглядав позов депутата Мосійчука щодо повноважень очільниці МОЗ, заявив про тиск. Що це означає і як вплине на роботу міністерства, знає Роман Лебедь. Його репортаж із зали суду. Я громадянка України! Слава Україні! Нібито подвійне громадянство Уляни Супрун, українське і американське, є однією з ключових претензій Ігоря Мосійчука. Він також вважає, що пані Супрун не має належної освіти, щоб керувати МОЗ. У міністерстві ж позов називають атакою на медреформу. Ми не дозволимо зупинити зміни, час яких давно настав. За останній тиждень відбулося уже кілька судів щодо Уляни Супрун. Все почалося із позову депутата Ігоря Мосійчука, який вважає, що у пані Супрун недостатньо компетенції, аби виконувати свої обов'язки. 5 лютого окружний адміністративний суд Києва заборонив Уляні Супрун будь-які дії у якості керівника МОЗ. У міністерстві тоді заявили, що те рішення заблокувало їхню роботу, зокрема закупівлю ліків і розподіл вакцин. Напередодні суд скасував власне рішення, пояснивши це тим, що Кабмін забрав тимчасово у Уляни Супрун саме ті повноваження, які викликали запитання у суду. І остаточного рішення сьогодні тут чекають як і ті, хто підтримує Уляну Супрун, так і ті, хто не задоволений її роботою. Я думаю, що рішення буде на її користь. Демократія повинна перемогти. Я не прийму іншого рішення. Я сам лікар зі Львова, і я бачу реальні зміни за цей короткий час. Я побачив надію, я побачив, як рятуються десятки, сотні хворих. Перший рік цього року ми могли отримати для всіх хворих безкоштовні, дуже дороговартісні засоби для порятунку, медикаменти, стенти, спіралі, кліпси. Це реальний порятунок людей. Вся її діяльність спрямована на геноцид українського народу. Як це можна не приїхати до хворого, коли він лежить вдома, помирає із температурою 40? Це ж взагалі божевільня. Не подобаються мені її реформи. Може бути реформа, коли дасть собі знати. Може, колись реформа і дасться в знаки, але зараз люди взагалі без ліків, без допомоги, швидка не приїздить, лікарі додому не приходять. Це що, нормально? Однак рішення ніхто не дочекався. Суддя у справі заявив про самовідвід, пояснивши це тиском на себе. За словами судді, спікера окружного адмінсуду, є ще одна причина. Для судді виникли інші обставини, які викликають сумнів його незаангажованості та сумніви в його об'єктивності. Далі справу через автоматичний перерозподіл віддадуть новому судді. Коли це станеться, поки що невідомо. Уляна Супрун пообіцяла впродовж цього часу продовжувати займатися трансформацією галузі охорони здоров'я України. Роман Лебедь, Альбій Шудря, BBC News Україна, Київ. А тепер короткий огляд інших новин дня. Підозрюваний у справі Гандзюк Владислав Мангер вийшов із СІЗО. За нього внесли заставу 2,5 мільйони гривень. Адвокати голови Херсонської облради зробили це особисто, кажуть, гроші позичали і збирали допомогу. Нагадаю, вчора вночі суд обрав Мангеру запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом застави. Дострокові вибори у Іспанії оголосив прем'єр-міністр Педро Санчес. Цього кроку очікували, адже напередодні парламент відхилив проект бюджету. Це будуть треті загальнонаціональні вибори за останні 5 років. Китай закрив для туристів базовий табір на схилі Евересту. Усе через велику кількість сміття. Тепер доступ туди матимуть лише ті, хто має дозвіл на сходження. Влада Китаю видаватиме лише 300 таких дозволів на рік. Сьогодні виповнюється рівно 30 років, відколи радянські війська вийшли із Афганістану. Кореспондент BBC Марк Урбан спостерігав за цим процесом наприкінці 80-х років, а у 2010-му повернувся до Афганістану супроводжувати вже сили НАТО. Давайте послухаємо його спогади. Погляньте, на обличчях деяких хлопців усмішки. Я думаю, що вони щиро раділи виведенню військ. А ось і генерал Громов зі своїм сином. Це все церемонії, а за лаштунками парадів відбувалося багато всього. Коли ми супроводжували радянську колону, яка влітку виходила з Термеза, ми бачили, як усіх зупинили на дорозі за кілометр чи два до мосту Дружби. Ми помітили, як між машинами проходили прикордонники з собаками. Кожну бойову машину, перед тим, як вона перетнула міст, перевіряли на наркотики. Мені здається, повернення солдатів додому в СРСР було непростим у плані емоцій. До тих, хто відслужив в Афганістані, було дещо підозріле ставлення.
Підозрювали не лише і не стільки в контрабанді наркотиків, хоча і це, по-моєму, їх сильно зачіпало. Але були і глобальніші питання. Як ми знаємо, рух ветеранів-афганців став важливим явищем у наступні роки. Хлопці відчували, що суспільство не цінує те, що вони зробили, що люди засуджують їхню службу, що їм не надали належної допомоги в інтеграції в суспільство і армію. Це фото з військового литовища в Шинданді на заході країни. Там проходив парад на честь виведення військ. Ось цей афганець чекав початку параду. І з одного боку ми бачимо силову перевагу хлопців з автоматами і бронетехнікою над афганцем. Але при цьому він переміг, а вони забираються геть. Це пронизлива сцена. Вона досі мене вражає. Що думали афганці про виведення радянських військ? Звичайно, в цілому вони хотіли, щоб радянці пішли. Це країна, де не люблять чужих, особливо, якщо вони починають війну, руйнують села і так далі. Але в 2010 році я висвітлював операції НАТО в Кандагарі. І я виявив, що командувач ударного угруповання афганської армії, командир бригади Варгандабі, командир поліцейської академії, з усіма ними я говорив своєю ламаною російською мовою. Суть у тому, що все це офіцери, які пройшли навчання в радянський період. Створений ними людський капітал і став ядром тієї афганської армії, яку тепер намагається відродити НАТО. І, як завжди, наприкінці робочого тижня зазираємо у світ новітніх технологій, де все за вас роблять машини. Продають страви у кафе, малюють портрети і навіть легенько штурхають у ліжку замість коханих. Усе це в рубриці «Клік». Чи здатні роботи бути креативними? Знайомтеся, це Айда – перший гуманоїд, який може креслити і малювати з натури. Тобто його цілком можна назвати роботом-художником. Умонтовані в обидва очні яблука камери розпізнають риси обличчя людей. Айда стежить за вами поглядом і відтворює ваші жести і рухи. Перші малюнки Айди покажуть на виставці у Лондоні вже у листопаді. Ось що трапляється, коли штучний інтелект приходить на допомогу великій корпорації. Мультинаціональна компанія споживчих продуктів Compass почала встановлювати автоматизовані каси. Вони сканують страви, ідентифікують їжу і визначають правильну ціну. І все за якісь кілька секунд. Зараз уже 13 ресторанів компанії оснащені експрес-кіосками, де застосовано штучний інтелект, щоб скоротити час чекань. Нарешті ідея настільки божевільна, що цілком може спрацювати. Автовиробник Ford використовує систему попереджень про відхилення від смуги, щоб поліпшити подружню гармонію у ліжку. Це ліжко-прототип пересуне вашого партнера на їхню половину, якщо вони посеред ночі заповзуть на вашу. Воно оснащене конвеєрним ременем і сенсорами, які видають таке саме попередження, як і ваше авто, коли ви на автостраді перетнете межі своєї смуги. І, позбувшись навали, ви можете спокійно спати собі далі. І на цьому ставимо крапку. Сьогодні і цього тижня зустрінемося вже в понеділок. Уся команда, що готувала ефіри, прощається з вами. І нагадуємо, що наш сайт bbc.ua працює і в суботу, і в неділю. Дякую і до зустрічі!